видавництві «Старого Лева» 2019 року побачила світ книга Оксани Луцишиної «Івана Феба». Це перша в українській літературі книжка, в якій відрефлексовано історичні події кінця ХХ століття – від революції на граніті до перших років незалежності. В центрі авторської обсервації – постать головного героя Івана, який розірваний між трьома для нього знаковими містами. І цю розірваність провокує сам герой, тому що ніяк не може налагодити своє життя. Він весь час намагається тримати периметр між таким бажаним минулим і сьогоденням, в якому немає гармонійних стосунків не з родиною, не з позародинним оточенням. Є там і колись Львів та Київ, є тут і сьогодні родинне життя в Ужгороді. Львів та Київ – це міста, де минули студентські роки Івана, де він пережив карколомні події. А Ужгород – то місто, куди він повернувся. І він ніяк не може знайти себе ні в родинному затишку, ні в рідному Ужгороді. Що сталося з Іваном у Львові та Києві? Спочатку у Львові він пережив національний катарсис, пережив прозріння. Росія – це імперія. Радянською ідеологією його одурено, його історію або викрадено, або перебріхано. І тоді Іван відчуває чуття кривди, яке штовхає його на помсту. Задовольнити ось цей момент бажання помсти він зможе вже в Києві, беручи участь в революції на граніті. Він тримає периметр під час голодування студентів. Зовсім інше життя чекає на Івана в Ужгороді. Його оточення не завжди приймає, власне, ту позицію, яку обирає наш герой. Так, до прикладу, його мамі зовсім не зрозуміло, чому саме її син мав виборювати Україну, чому саме її син, ймовірно, міг загинути під час виборювання. Та й сам Іван стверджує, що йому так тяжко втримати Україну собі. Здавалося, чому? А тому, що за флером романтики революційної боротьби приховано страхи. З одного боку, так, хочеться тої України і поборотися за нею, а з іншого боку, так лякають наслідки. І в цьому контексті образ кадебіста Сашка, який переслідує Івана після подій в Києві, власне у Львові, видається нереальним. Це радше фантом страху, який йде за Іваном слідом. Роман Оксани Луцишиної має назву «Іван і Феба». Отже, це історія не тільки Івана, а його дружини Феби. Хоча на сторінках книги вона постає не так фактурно, як головний герой. Виникає відчуття, що Феба весь час за лаштунками історії, що вона програє не свою роль. Поетеса, яка розчинилася у сім'ї з чоловіком-невротиком, лише два рази промовить до читача. Перший раз це буде віршована форма, коли Феба проговорить своє дитинство, в якому вона нікому не потрібна, упосліджена, в якому вона має заткнутися зі своїми віршами. Вдруге це буде вже прозова форма, чи лист, чи щоденниковий запис, коли Фебі потрібно буде розповісти про травматичний досвід небажаного інтиму з чоловіком, а як наслідок небажаної вагітності, травматичний досвід народжування дитини, коли вона відчуває приниження, щоб потім ствердити, що вона не Мадонна і не має її радості від материнства, і що більше народжувати дітей вона не хоче. Отже, Оксана Луцишина розповідає нам історію покоління, яке сьогодні найперше асоціюється з революцією на граніті. Чи став Іван емблемою цього покоління? І так, і ні. Тому що не кожен із учасників тих подій був поглинутий неврозами і не втримався в реальності, яка прийшла з епохою незалежності, з одного боку. А з іншого боку, це покоління і сьогодні залишається непочутим. І є таке відчуття, наче наш перший Майдан відбувся, але залишився на маргінесах суспільної думки та й на маргінесах, власне, світогляду пересічного українця. А також це історія про срібну землю, яку ви відчуєте на смак, на колір. Землю, де живуть люди, що з покоління в покоління передають вірус нелюбові
І залишається лише очікувати чуда, ймовірно, різдвяного, адже небо було темне, і тільки в одному його куті враз прирізалася мала зірка, спалахнула і застигла, тверда і округла, немов світла голівка цвяшка, забитого комусь у темряву.